Жертв стрілянини у Мукачевому побільшало. У реанімації Ужгородської лікарні помер чоловік, якого було поранено у голову бійцями правого сектора. Народний депутат Михайло Ланьо стверджує, що не знає померлого. За його словами, він прийшов до його комплексу позайматися або поплавати. У свою чергу, місцеві мешканці наполягають, що поранений був охоронцем спортивно-розважального закладу «Антарес», де й відбулося так зване рандеву між правим сектором та нардепом. Згодом епіцентр протистояння примістився до виїзду на трасу Київ-Чоп. Бійці правого сектора використали там гранатомети і знищили 3 міліцейські машини. Наразі частина з бійців і досі переховується. Силовики продовжують спецоперацію з метою їхнього затримання.